В Мукачеві відбулося розширене засідання Ради адвокатів Закарпатської області. На порядок денний було винесено питання, що стосувалися функціонування Ради, підвищення кваліфікації та процесу стажування. Обговорюються та визначаються питання функціонування адвокатури Закарпаття, які є актуальними на цей момент. Особливого такого ретельного підходу потребує питання, яке зараз турбує всю адвокатуру України, і нас теж, і ми це обговорюємо, яке підняла Національна асоціація адвокатів України про те, що не можна ототожнювати адвоката з клієнтом. Головним питанням, яке було винесено на обговорення, стали негативні прояви у ЗМІ стосовно ототожнення адвоката та його підзахисного. В мережі Фейсбук, Твіттер, інших нерідко ототожнюють адвоката з клієнтом, причому дозволяючи собі некоректні вислови, адрес адвоката і так далі. Особливої уваги звернуло адвокатів Закарпаття і обурило. Це пост Ілії Костіна, адвоката, в групі Національної асоціації адвокатів України, де він образив фактично всю адвокатуру Закарпаття в своєму пості. Ми на це питання будемо відповідним чином реагувати. Це піднялося на Раді адвокатів Закарпатської області. Адвокат виконує функції захисту інтересів свого клієнта. Ось тому треба законодавчо внести зміни в ці кодекси і закони, щоб розтлумачити. Тому що нерадиві засоби масової інформації і інші правоохоронні органи, користуючися невизначеністю, роблять наїзди, втручаються волею неволі у роботу адвоката. А це є порушення, грубе порушення закону. Особливо обурило членів ради висловлювання їх колег у соціальних мережах. Адвокати вважають їх нетактовними. Один із адвокатів Київської області в такій принизливій формі звернувся під його зверненням щодо ситуації і образив нашого голову ради адвокатів. Наш комітет так само буде просити Олексія Андрійовича звернутися у КДК, щоб дисциплінарний комітет вивчив дану ситуацію і поклав цьому край. Адвокати між собою мають спілкуватися в межах роботи органів адвокатського самоврядування, а не дозволяти собі висловлення відносно своїх колег в соціальних мережах. Згідно з Конституцією, кожен громадянин має право на захист, тобто адвоката. І тому порівнювати адвоката з його клієнтом є помилкою, кажуть члени Ради. Згідно статті 59 статті Конституції, здійснює адвокатура. І адвокат зобов'язаний захищати. Переступила людина, переступила грань, яка відділяє законослухняного громадянина від такого, який скоїв злочин. Але всі громадяни, згідно Конституції, мають свої права, обов'язки, в тому числі невід'ємне право на захист. Також адвокати Закарпаття отримали лист підтримки від своїх американських колег. Хотів би сказати приємну новину. Ми отримали лист підтримки, у нас вже склалися дружні відносини з американським центром студій на Україні. Рада адвокатів Закарпатської області є першою в організації курсів для юристів з найкращими американськими викладачами. Право у співпраці з центром американської студії, надаючи українським юристам можливість навчання протягом усього життя та отримання необхідних навичок для професійного розвитку. Як підсумок, Радою адвокатів краю та однією з найрейтинговіших юридичних фірм із США було підписано меморандум про співпрацю.